Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про основне у випуску. На Миколаївщині працівники Укртрансбезпеки перевіряють вантажівки на габаритно-ваговому комплексі. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій відпрацювали умовні рятувальні роботи на воді. 19 червня запрацює обласний театр «Ляльок». У середньому 5 вантажівок за зміну з перевантаженням із 100-120 перевірених. Таку кількість порушень фіксують працівники Укртрансбезпеки на габаритно-вантажному комплексі, встановленому на трасі Н-24 неподалік Гурівки. Автомобілі, які зважуватимуть, інспектори Укртрансбезпеки визначають вибірково. Іноді перевантаження очевидне без зваження, іноді вантажівку потрібно загоняти на ваги. Цього водія попросили заїхати, бо осад кузову виглядав як перевантажений. Повинно бути 40 тонн, не більше 40 тонн. Даного автомобіля перевантаження на 9 тонн 525 кілограм. Буде нараховуватись плата за проїзд автомобільними дорогами загального значення. Сума, процент кілометража на процент перегрузу. Тут програма вважає. Водій від коментарів відмовився. Вантажні ліміти регламентуються. Не більше 40 тонн для вантажівок, 44 для контейнеровозів. Автомобілі з надвагою залишають в асфальті ось такі сліди. Водії кличуть їх колії, а дороги, на яких вони утворюються, напрямками. Може, в якійсь мірі ми, може, хтось другий, хто його знає. На дорогах області функціонують 3 мобільні зважувальні комплекси. День ми проводимо вибірковий контроль транспортних засобів. Не зважуємо всіх, бо, як ви бачите, тут встановлені пересувні ваги. Вони по своїм технічним характеристикам не передбачають зважування всіх транспортних засобів. На жаль, в Миколаївській області стаціонарних вагів для того, щоб зважувати весь поток грузового транспорту, їх у нас немає. Окрім вікон, коли Укртрансбезпеки немає, водії накатують полями об'їзні шляхи тощо, аби уникнути зважування вантажівки. До кінця року на дорогах Миколаївщини планують встановити автоматичні ВІМ-системи, які зважуватимуть та фотографуватимуть порушників для подальшого притягування їх до відповідальності. У дорозі буде вирізатись проріз. Туди вкладається планка, яка буде зважувати. Поряд стоятиме велика рамка, на якій фіксуватимуться камери. Як тільки вантажівка на неї заїжджатиме, факт перевантаження буде фіксуватись камерами. Вона встановлюватиметься повністю на всі смуги руху, перекриватиме повністю всю дорогу. Скільки коштуватиме облаштування таких комплексів, Владислав Невеселий не розповів, проте зазначив, що їх має бути на дорогах області 5 і планують їх встановити до кінця цього року. Це буде краще. Це дозволить контролювати на відстані. І не буде об'їздів з боків. Тобто всі рухатимуться по-правильному, як і має бути. Згідно закону, згідно правил. Є певне навантаження на вантажівку. Так воно і має бути. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 10.00 16 червня у Миколаївській області виявлено 2 нових підтверджених випадки COVID-19. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. На сьогодні ми вже маємо 323 випадки. Перший випадок стався в Радівці, тобто на сьогодні ми там маємо вже 28 осіб. Другий випадок в Доманівському районі, село Мар'ївка, на сьогодні ми там маємо вже 64 особи. З Врадіївки людина, що захворіла, це жінка 52 років. З Доманівського району також жінка 62 років. Вони обоє знаходяться на лікуванні в центрі інфекційних хвороб лікування. Про своє захворювання вони дізнались тоді, коли звернулися в лікарню з схожими діагнозами – це ГРВІ. Також у нас найбільша кількість залишається в місті Южноукраїнськ – 59 осіб, та Миколаєві – 58. Незмінна ситуація з найменшою кількістю осіб в Снігурівському, Очаківському, Миколаївському, Казанківському та Вітовському районах.
що стосується людей, що видужали, за цю добу в нас таких двоє, тобто зараз ми маємо 216 осіб. Одна людина з міста Миколаїв, це жінка 46 років, друга людина – це чоловік із Нової Одеси, йому 56. За цю добу обстежень ПЛР було проведено 120, з них два позитивних. Методом ІФА з 28 травня проведено 459 досліджень, з них 36 позитивних. Зелена вода, специфічний запах та блакитні плями на піску. Спеціалісти Державної екологічної інспекції направили на проведення аналізів до лабораторії проби води з Бузького лиману. Віктор Петров у мікрорайоні Мала Корениха живе понад 30 років. Розповідає, вода тут зеленіє щоліта, але зазвичай у серпні. Чоловік прийшов порибалити, втім риба не клює, говорить, через зелень. Спочатку гнала зелень. А тепер таке оце стоїть. Ну завтра вона цвіте, оце так цвіте. А так зазвичай наче нормально. В принципі, щороку така вода. Ось влітку і неприємний запах. Еколог Олег Деркач говорить, колір води визначається вмістом певних організмів у ній. Одна з причин цвітіння води – спека. Якщо це пов'язано там з нашим Південним Бугом чи там Бузьким лиманом, то все зрозуміло. Чому? Тому що фактично річка зарегульована, санітарні попуски не забезпечуються, з кожним роком все менше води до нас допливає, до міста Миколаєва. Тобто повеней немає, промивки русла немає, льодоходу немає. І, звичайно, лиман перетворюється на такий застійну водойму, і наші річки також. Тобто створюється дефіцит прісного стоку. Начальниця відділу іхтіології та регулювання рибальства управління Держрибагентства Миколаївській області Євгенія Хиренко говорить, цвітіння води, викликане розмноженням синьо-зелених водоростей, спостерігається щороку у спекотні періоди. Виникає такий процес, під час якого знижується рівень кисню. Особливо це спостерігається у період ночі або перед світанковим періодом, оскільки в даний час кисню витрачається більше, ніж його виробляється. Тому виникає явище як нехватка кисню, та риба може загинути від задухи. Євгенія Хиренко говорить, минулого року під час цвітіння води двічі масово гинула риба. За підрахунками 200-300 кілограмів. Одним з дієвих методів боротьби з водорослями, щоб уникнути, проводиться вселення до водойм рослинних видів риб, таких як толстолоб, короб, білий амур, які внаслідок своєї життєдіяльності поїдають водорослі. Про позеленілу воду сповістили Державну екологічну інспекцію Миколаївській області. На місці проведено обстеження берегової смуги і виявлено, що дійсно вода має різного виду, різного відтінку забарвлений зелений колір, неприємний запах. Візуально не встановлено розливу нафтопродуктів. Для того, щоб визначити стан води, були відібрані проби, які відправлені на лабораторні дослідження до нашої лабораторії. Кінцеві результати досліджень будуть відомі за 5 днів. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Порятунок на воді. В районі пляжу Стрілка миколаївські надзвичайники відпрацювали спільні дії під час проведення аварійно-рятувальних робіт на водних об'єктах. Акваторія річки Інгул. За легендою, судно, яке здійснює пасажирське перевезення, перекинулося через несприятливі погодні умови. Очевидці викликали службу порятунку. У воді 9 пасажирів. До берега 100 метрів. Оперативно-координаційний центр направляє на місце події чергову зміну фельдшерів та водолазів. Одночасно з водолазної станції прибувають човни «Южанка» та «Прогрес-4М». У полі зору рятувальників 8 людей. Їм кидають рятувальне коло та мотузку. Ще одна людина лишається у воді. Підійти до неї човном неможливо. До нього направляють гідроскутер «Спарк». Рятувальники разом з фельдшером допомагають людям вийти з човна. Травмованого виносять на нушах. Їм надають першу медичну допомогу. Допомога була надана від серцево-легеневої реанімації до просто фіксації показників
життєвої діяльності, кому нічого, кому серцево-легеневу реанімацію. Ну, загалом справилися з завданням. Станіслав Більчук виконує роль умовного потопельника. Розповів, що слід робити, якщо опинився у воді далеко від берегу. Ми були розкидані на відстані 10 метрів один від одного. Треба було знаходитись у воді та чекати на допомогу. Не панікувати, тому що витрачається багато сил, якщо людина панікує. Треба зібратися. Якось, якщо нікого нема поряд, то якось постаратися добратися до берега, якщо це можливо. Якщо ні, то розслабитись, знаходитись на воді, там перевернутися на спину та чекати на допомогу. Від керівника рятувальних робіт надійшла інформація, що ще один пасажир зник під водою. Його пошуки проводять водолази. Водолазним розрахунком були проведені роботи. Тіло 9-го безвісти пропавшого вилучено та доставлено на берег. Та передано Національній поліції. Загалом до занять було задіяно 5 плавзасобів та 20 чоловік особового складу. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. У Миколаївському академічному обласному театрі «Ляльок» тривають репетиції. 19 червня заклад поновить свою роботу. Які діятимуть заходи безпеки, скільки глядачів одночасно зможе прийти до театру та чи повертатимуть гроші людям, у яких при вході виявлять підвищену температуру – дивіться далі. Репетиції відбуваються у фоє театру і на сцені. Поновлювати роботу у театрі планують виставами «Коза Дереза», «Червона шапочка» в стилі джаз, «Айболить» та «Бармалей», «Колобок». Колобочок, який тільки-тільки з'явився на світ і нічого не знає, нічого не розуміє. Він всьому навчається, з усіма спілкується. Ось такий я, колобок. Веселий дуже хлопчик. Репетирують актори в масках. Марина Манжій говорить, відпрацьовувати вистави мають теж в масках. Хоча це для акторів незручно. Загалом завжди ширма перед тобою, і ти намагаєшся через ширму послати голос, щоб він дійшов до останнього ряду. А тут ще маска, яка ще є, як це сказати, ну, заважає, скажімо так, ще одна заважаюча деталь. Тому так, це ще важче. У фоє театру триває репетиція вистави «Золоте курча». Раніше виставу в театрі вже ставили, але російською мовою грали інші актори, використовувалась інша музика тощо. Прем'єру планують на 4-5 липня. А я рахую, ти мовчиш, ти сидиш, я час марную. Я гуляю, а ти сидиш. Десь якоїсь музики може не вистачати, тому що зараз вже по-новому будемо щось робити, вже якийсь там трек треба відновити або ще щось знайти. Також текст, можливо, ми його змінюємо трошки, там щось нове або щось, наприклад, обираємо. Зараз в театрі працює 10 акторів. Репетирують по 4-6 людей на одній локації. На сцені одна вистава може йти на репетицію, у фоє інша. Паралельно є декорація і у фоє театру, і на сцені театру. Або, якщо одні ті самі актори зайняті, то 3-4 актора зранку на репетиції, і потім вони з обіду на репетиції іншої вистави. 3-4 людини, але ж все рівно вони у масках, звісно. У глядачевій залі зробили перестановку. Тепер замість 96 тут 26 місць. Ну, всіх карантинних. Дотримуватися будемо всіх карантинних заходів. Це обов'язково масочний режим, це дезінфекція рук, повсюди стоятиме дезінфікуючі засоби. Будемо проводити температурний скринінг, люди мають дотримуватися дистанції. Все обробляється деззасобами. Також ми обов'язково робимо кварцування. Ми кварцуємо глядачеву залу, фоє, санітарні кімнати, акторські кімнати, кабінети. Залу будуть прибирати перед кожною виставою і після спектаклю. Не всі спектаклі можна грати у масках. Ми подивимось, як у нас буде виходити.
Якщо у людини, яка прийшла до театру, виявлять підвищену температуру, її до приміщення не пустять. Квиточки, на жаль, також можна повернути лише за 2 години до початку вистави, тому якщо ви підходите до театру, температура підвищена, то ми вас не пропускаємо і в цьому разі за 10-15 хвилин до початку вистави квитки ми не повертаємо. Тому радимо зміряти температурку перед тим, як ви будете відвідувати театр. У червні театр прийматиме глядачів щоп'ятниці о 18:00 та щосуботи о 10:00. У липні театр можна буде відвідати вихідними о 10:00 годині. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі.